Закарпаття має нового голову ОДА. Представили його 23 квітня. Ним став Олексій Петров. Якщо сформулювати три ключових завдання, це перше – це ефективний менеджмент у бюджетній частині, у бюджеті. Це, що я маю на увазі? Це наповнення бюджету, це ефективне використання бюджетних коштів і цільове використання. Це обов'язкова якась частина на розвиток, на інвестиції. І це антикорупційні дії у частині роботи з бюджетними коштами. Друге – це успішне завершення реформи децентралізації за принципом спроможності, да, максимально громад, які спроможні. І третє питання, третє завдання – це залучення інвестицій. На доброчесність новий голова ОДА перевірку пройшов. Питань до нього у Офісу президента нема. Немає ніяких питань до доброчесності. Скажу більше, є повага, є довіра. Логіка дуже проста, тому що це ефективна людина і ефективна ще й в кризових умовах. Сьогодні ми представили новопризначеного президентом України голову Закарпатської облдержадміністрації. Відповідаючи на це питання, ми вже сьогодні запровадили цілий ряд соціальних проєктів. Тобто, перше – це підтримка наших пенсіонерів, друге – це підтримка наших безробітних. Ми прискорили надання допомоги по безробіттю незалежно від статті, за якою людина була звільнена на слідуючий день після реєстрації. Ми вчора через додаток «Дія» запровадили онлайн-реєстрацію для того, щоб люди могли не виходити з дому. Такі пріоритети у розвитку економіки озвучив прем'єр. Каже, приділяють увагу тим, хто втратив роботу, для підтримки малого бізнесу, перекредитування для малого і мікробізнесу під 0%. Наступний етап – це програма «Нові гроші», власне, для тих людей, які повернулись з заробітків, які хочуть втримати робочі місця для діючого бізнесу. Це також буде програма пільгових кредитів, як казав президент, до 3% процентна ставка. Також відтермінування сплати тіла кредиту і, можливо, кредитні канікули по відсотках. Ця програма буде вже буквально наступного тижня. Ми спільно з банкірами над цим працюємо. Крім цього, з Міністерством соціальної політики працюємо. Наразі зупинені галузі споживання, інші працюють. За словами прем'єра, працює 70% людей. Вся критична інфраструктура, всі підприємства-експортери, вся економіка, вона сьогодні працює. Тобто, якщо брати соціологічне дослідження, у нас 70% людей ходять на роботу. Звичайно, соціальна дистанція, нові умови роботи, вони мусять бути дотримані. Вчора уряд схвалив програму з розподілу коштів на ковід, які підуть на захист та заробітні плати медиків, поповнення фонду для безробітних та відсоткову підтримку бізнесу. Порядок використання коштів обіцяють оприлюднити найближчим часом. Ну а Олексій Петров каже, працюватимуть над розвитком туризму, залученням інвестицій. Для мене ці задачі будуть пріоритетні, я їх буду супроводжувати і сприяти, щоб всі ці розділи, які є в державній стратегії, всі вони виконувалися.